Таки відкрили. Нове відділення сімейної медицини готове прийняти 5,5 тисяч жителів Луки та Баранівки. Її задумали ще кілька років тому і навіть збудували. Щоправда, потім віддали дитячому будинку сімейного типу, який так і не запрацював. Тож міні-лікарні повернули її первісне призначення. Подробиці – далі. Червоненький. Далі не збільшені. Ірина живе на Баранівці з народження. Каже, скільки себе пам'ятає, завжди були проблеми з походом до лікаря. До центральної лікарні Сум їхати з околиці не близько, ще ж чергу вистояти треба. Коли ж відкрили відділення сімейної медицини на Доватора 42, проблема відпала. Простіше попасти на прийом до лікаря, поруч з домами отримувати лікування. І не треба тепер стояти в великих чергах поліклініці, щоб попасти до лікаря. Це дуже зручно. Зручно не тільки тому, що поруч в амбулаторії можна не лише отримати першу медичну допомогу, але й обстежитись. Приходять, звісно, на прийом багато. Вони ж тут можуть обстежитись, тут буде забір крові, лабораторія, вони можуть зняти тут ЕКГ прямо в кабінеті лікаря. А якщо потрібно, ми робимо маніпуляції внутрішньовенні, внутрішньомезові, підшкірні. На другому ж поверсі денний стаціонар. Три палати для денного стаціонару, два кабінети сімейних лікарів, один дитячий, є кімната для хірургічного огляду і житло. Передбачена в цьому приміщенні квартира для проживання лікарів. Та медики кажуть, зупинятися лише на цьому не варто. Є можливість розмістити додаткові кабінети, наприклад, кабінет фізіотерапії. Разом з тим, на сьогоднішній день у нас немає обладнання для його оснащення, але я сподіваюся, що найближчим часом це обладнання з'явиться. Сподіваються також на нові колеса, щоб мати можливість виїжджати до людей на виклики. За словами міського голови, не все одразу. На побудову цієї амбулаторії пішло 5 мільйонів гривень. Ще майже 400 тисяч, щоб її запустити. Та й решта медичних закладів Сум давно у черзі на оновлення стін та обладнання. Світлана Паламарєва, Олександр Олексієнко. На часі новини.